жити без води. Зів'януть пелюстки і чарівні, тому людська душа повернеться туди, де істини прекрасні, Божі дивні. Черпай же нині з того джерела, якому вічна насолода, щоб вірною душа Христу була. Таких чекає в небі на ворота, таких чекає в небі на ворота. Якщо тебе гнітить щось у житті, якщо у серці відчуваєш спрагу, іди ти і мерщі до нього, і тоді він знову щиру дасть тобі наснагу. Черпай же нині з того джерела, в якому вічна насолода, щоб вірною душа Христу була. Таких чекає в небі нагорода, таких чекає в небі нагорода. А дні летять і швидко плине час, направі трила серця твого нині, щоб сам Господь зустрів тебе на небесах, у мріянні жаданні батьківщині. Черпай же нині з того джерела, в якому вічна насолода, щоб вірною душа Христу була. Таких чекає в небі нагорода, черпай же нині з того джерела, в якому вічна насолода, щоб вірною душа Христу була. Таких чекає в небі нагорода, таких чекає в небі нагорода.